В цих краях люблять казати, що всім про все відомо. А що як насправді нікому нічого не відомо? Я певен, що сьогодні той день. Так, той день. Я відчуваю його. Відчуваю. Ради зустрічі, Джон. Я довго тебе шукала. Як життя? Я змінив своє ім'я. Яка іронія. Навіщо ти мене шукала? Мій чоловік ніколи тебе не бачив. Ти не помилився щодо нього. Він тебе б'є. Що це? Це просто синець. Просто синець, так? Запроси його на свій човен. І скинь на поживу акулам. Кажуть, що вона тебе шукала? Це неабияка спокуса. Вибір за тобою. Як так? Що в цих краях усім про все відомо? У мене завтра важливий день. Я все знаю про цей день. Здається, що всі все знають, а я ні. Як це пояснити? Діл у вас сьогодні вдалий день, тож вчиніть правильно. Позбав мене цієї спокуси. Ти вб'єш його? Це божевілля. Дружина казала, з тобою буде важко. Щось не так. А тепер кажи, що тут коїться? Іноді ми чинимо зло заради добра.